Я їхав на з'їзд в п'ятницю, ми мали з'їхати з Кам'янця. Доїхали до кільця. Отут стає незрозуміло, що в нас за держава. Чому така держава у цей практично військовий час? Доїжджаєш до кільця, міліція стоїть. Ми їдемо далі, доїжджаємо до Баян, дорога перекрита. Ну, зупинилися, чому? Зразу бесіда. Ну, чоловік 200. Це година була десь півгодинастої. Жінки українською, чоловіки російською. Ну, я як бувший маленький КГБіст свій час, давно-давно це було, коли служив, то я тих людей бачу. Тут стоять спереді такі, що випили багато, їх просто вони там кричуть. Мами, звичайно, ті, що постраждали. За ними стоїть колона вже інших людей, а ззаді стоять ті організатори. Абсолютно, ні ДАІ, ні міліції, ні СБУ. Ну, можливо, СБУ десь переодіти там було, також між ними було. Не виключаю, бо це їхня робота. Чому не пропускаєте? Не пропускаємо. Ви порушуєте, ми не порушуємо на пішохідному переході. А вулички всі перекриті бокові. ДАІ теж каже, вони мають право. Ми вернулись назад на кільце, ДАІ каже, вони мають право на пішохідному переході ходити. Вибачте, а всі вулиці скисні теж перекриті. Вернулись назад, хотіли сфотографувати, фотоапарат забрали. Перепрошую, телефон. Ну, телефон дороговатий, хлопець почав битися, там сорочки рвали і так далі. Але питання не в цьому. Нам просто заявив один із тих пікетників. Уїжджайте відсюди побістріє, поки по-хорошому. Тому що ви їдете по румунській землі. У нас румунська земля. І ви здесь їздити не будете. Ви заварили Майдан, їжджайте на Київ через Франковськ і через Львов. Через Баяни більше їздити не будете. Ну, я щось там трошки почав говорити. Ну, вийшли ті з другої колони, жіночки. Вони чуть відтіснили цього. Я його запитую, а ти, говорить, ти, мабуть, громадянин Румунії? Да, я, говорить, Румунія, я тим горжусь, я гражданин Румунії. Тоді питання, а що роблять громадяни Румунії, навіть якщо вони українці, отримали паспорт Румунії, ну, законодавство наше, на жаль, таке, що дозволяє, чи на щастя, я не осуждаю ці дії людей, тому що і багато українців мають громадянство Румунії. Але запитується, громадяни Румунії на території України заявляють, що це їхня земля, і тут українці ходити більше не будуть. Більше того, я запитую, а Зелений Гай, а Подвірне, так, в Новоселицькому районі, далі Топорівка, Рідківці, це ж, кажу, не румунська, до речі, це молдавська, не румунська земля, ну це менше з того. А він мені говорить, та галичани просто цю землю захватили, все. Та й в Зеленому Галі живуть галичани, які захватили румун землю. Я не знаю, хто історію вивчав, не вивчав, я не вже вивчав і не дивився, Зелений Гай, там жили споконвічно українці, чи там жили румуни. Хто це робить? Той час, коли румунська держава, одна із перших, ратифікувала угоду про асоціацію України в ЄС. ЄС? Я правильно сказав? Розумієте? А це є. Ну, я знаю пані Елеонора Молдован, до неї питання. Чи вона в курсі того, що є тут румуни на території України, які реально є сепаратисти, вони розділяють, це вже сепаратисти. Тому що коли ми набрали 102, ну, спочатку кинули трубку. Ну, я думаю, що там запис вівся. Далі вже перезвонили самі, тому що я називав хто, що і що хочу. Вони захотіли, щоб я приїхав, написав заяву, що вирвали телефон і щось робили. Ну от представте, я повинен їхати, міліції там немає, СБУ немає, ДАІ немає, прокуратури немає. Ні одного чиновника з районної ради, з обласної адміністрації немає. Депутатів, я не говорю, там вже правильно на Вукінфо було написано, їхніх депутатів рідних, які там пройшли, мажоритарників, також немає. Тоді що робиться в державі, що робиться в нас в області? Коли я Київ приїхав, це говорю, люди не вірять. Проходь. А що стосується Харкова, то там взагалі голова партії каже, це не може бути. Ми вважаємо, що тільки на Западі, і що є тот посил, який остановить цей тероризм, сепаратизм і так далі. Оказується, його тут немає. А якщо провести аналогію, скажіть, будь ласка, я спілкуюся з болгарами. Є в мене товариші болгари. Вони недалеко пішли від цього. Їм тільки зараз закинути, вони так само будуть якісь вимоги класти. Скажу більше, сільський голова, Один із сільських голів Новоселицького району, перебуваючи на зустрічі в Румунії, там організовані румунськими товариствами, заявив, ми требуємо від вас, щоб ви дійствували як венгри. Вони ж заявили, що там треба нам відбрати Закарпаття, а чому ви мовчите? Ну його там зашугали, самі румуни не розуміють, що це таке, що це може бути. Але ці настрої є серед керівників органів місцевого самоврядування Новоселицького району. Говорить мій однокласник, який дружина в нього з Мольниці, сільський голова, прізвище його інтересне, Маланка, здається, якщо я не помиляюсь. Якщо Мольниця, то зрозуміло, чому він став сільським головою, хто у нього куратор.
Іде по селах і каже, якщо ви не вийдете на вулицю, ваших дітей призовуть в армію. Він виганяє людей на вулиці, прикривати вулиці. Чому такий сьогодні сільський голова, представник органу місцевого самоврядування, представник влади, ззаді якого прапор України, заробітна плата, стаж, відповідно пенсія, і він працює. І задається питання до СБУ, чому СБУ в даному випадку не працює. Якщо б воно працювало, ми не мали допустити ні одного руху, який ми сьогодні мали на перекритті доріг. У Ванчаківцях перекрита вулиця, їхали хлопці наші, знову ж таки, майор міліції там був, не знаю, чи він дільничий, чи хто, вони його не питали. Вони з ними визначали, ми веземо помідори з Молдавії, вантаж, ніякі ми не сепаратисти. Кажуть, що і на Майдані не були, пропустіть. А майор їм каже, ви розмовляєте на русском або румунському язикі, ми вас не розуміємо. Чому такі майори служать сьогодні в міліції? Їду вчора в Вижницю, в табір дитячий, до дітей. Мамається на кільці два пости міліції. Питання, що вони двоє там роблять? Чотири міліціонера стоять там. Немає їх ні там, ні там, ні там, ні там. А чому вони там стоять? Сьогодні зупиняюсь біля одних даїшників, пост біля цього мосту в Глинниці ранком. Я розумію, що вони там стоять, там ліс возять через стрілецький кут, там можна заробити пару копійок і так далі. Ну там попався політрук, мабуть, хоча він прапорщик позвонив, але політрук настоящий. Він йому прочитав, що він має які наряди 22 роки і тому подібне. Я кажу, ну де ти повинен бути? Тут чи десь там перекрити вуличку, ту бокову, щоб заїхати. Тому що ми їхали в Київ, ми поїхали через Грозненці, українське село. Але вулиці також були перекриті, всі автобуси стояли, полями поїхали, якась жіночка запитала, куди ви їдете? Ви їдете до мене в стайню, там в мене стайня на полі. Ну, одним словом, десь приїхали і поїхали далі. Питання одне. Я можу його задавати, тому що я громадянин України, так як всі ви. Чому сьогодні наша влада не працює? Чому на цих перекриттях доріг круглодобово біля них не були представники районної адміністрації? Голова. Чому не було там депутатів всіх рівнів? Ті, які вважають, що вони сьогодні представляють ту чи іншу громаду. Чому такий великий авторитет Боян, ви знаєте, про кого я говорю, так як Ахметов там, так він самий Боян, його там не було. А його хлопці швидше всього там були, бо там були хлопчики не худенькі ззаді, які могли розкидати і все зробити, що вони хотіли. Ви знаєте, що там при пруті рвали посвідки ті, які їм давали призивні, чи щось рвали. Ну, це вже кримінальна відповідальність. Ось зараз питання. Чи знайде СБУ і міліція тих підстрікателів, які кажуть, що це румунська земля, які перекрили дорогу? Чи подасть хтось позови в суд, скільки було збитків завдано економіці, особисто громадянам, про те, що були дороги перекриті? Якщо питання стояло, що ви перекривали, в них є аргумент. Ви колись перекривали дороги на Майдані, і ми перекрили. Якщо на пішохідному переході, закон сьогодні дозволяє мені даїшник, вони ж нічого не порушують, не на пішохідному переході. А всі скісні вулиці теж перекриті, так як і у Мамаєцях свій час перекривали, і так же само з трудом треба було проїхати. Ну, ми трактор відсунули, поїхали далі. Ну, там люди більш лояльніші були. Сьогодні пишуть, що Лукавці, Лукавці, Вижницька район, також Гуцули прийшли, перекрили. Хто їх туди веде? Є багато питань, от я кажу, той однокласник, який мені дзвонить, говорить, Коля, скажи, іначе я піду в СБУ і скажу, що в монастирі проживають ФСБшників, мантії, монахів і так далі. Ну, слухи такі є. Я не знаю, чи вони там проживають, бо я не монах, я не монашка, щоб там бути. Але якщо це є, якщо це керується, якщо священник Московської церкви в моїй спорі зі мною заявляє, що це все робить Порошенко, Путін – класний пацан, він не стріляє, це все ваші роблять. Значить, це є з Московської церкви. Я розумію, церква йде поза державою. Але якщо такі прояви там ідуть, і це впливає на наших вірян, на наших громадян, чому не працюють відповідні служби? Якщо вони не можуть працювати, будь ласка, наберіть відставників, а самі зберіться і йдіть в АТО. У мене взагалі думка, що не може сьогодні бути в цей час, це все, що ми пройшли, завтра районним прокурором той, хто не був на Сході, хто не був в Криму. Ми ж повинні бути відповідальними за те, що ми сьогодні воюємо. Але цієї відповідальності немає. Тому заява аналогічна, ми її напишемо і дамо в ЗМІ, вона має повинна бути такою, що наші силовики, наші спецпідрозділи, які є, наші спецпризначенці, які є, я маю на увазі служба безпеки, прокуратура, міліція, вони повинні працювати. Цього допускатись не можна. Якщо я розумію всіх батьків і дітей,
бо є непрозоре розподілення, тому що законодавець створив такий закон і кинув його в маси. Повинні бути призвані. Я прекрасно розумію, що повинні десь бути списки, повинна бути роз'яснена робота. Я щось не читав, я почитав те, що там десь воєнком написав Букінфо. В газетах не знаю, можливо, ви знаєте, якщо в газетах було роз'яснено, в кожній районці було якесь роз'яснення чи не було, де розписано чітко. Ми хочемо знати здоров'я ваше, хто може з вас служити, в кого там є троє дітей, може не всі діти записані. Цю всю інформацію ж треба пропрацювати, уточнити разом з органами місцевого самоврядування. Далі, яка в кого спеціальність, може хтось за цей час заслужив в гарячих точках, а наші воєнкоматівські працівники не знають, він хоче завтра служити, він хоче захищати українську державу. Але цього немає, знову ж таки, цього не роблять. Не роблять військові, не роблять прокуратура, СБУ, міліція і тому подібне. Якщо сьогодні на сьогоднішній день дорога не розблокована, з Новоселиці повертається, вони знову стануть туди, тоді визначається питання, чи є в нас сьогодні влада. Я вважаю, якщо голова адміністрації не працює з людьми, голова районної не працює, вони заробітну плату отримувати не повинні. Так же само, як оці всі наші силовики, які сьогодні є, СБУ, прокуратура, міліція і тому подібне. Тому що ми дійдемо до того, що війна не там буде, а буде в нас. Немає цього права бути, і тут вина є абсолютно влади.